Начальниця відділу пільг управління праці та соціального захисту населення Тетяна Федосєєва каже, наразі видали більше 33 тисяч електронних квитків. Електронний квиточок отримують ті люди, які в нас зареєстровані в єдиному державному автоматизованому реєстрі пільговиків. Якщо ці люди є в нас на обліку, тобто вони приходять і без проблем одержують зразу цей квиточок. Якщо ж це такі пенсіонери за віком або люди, які одержали недавно групу інвалідності або стали пенсіонером недавно, протягом якогось певного терміну, до нас ще не зверталися, тоді вони мають обов'язково прийти і зареєструватися в цьому реєстрі. Тетяна Федосєєва додає, для реєстрації жителям Хмельницького необхідно взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код та пільгове посвідчення. Жителька Хмельницького Алла прийшла отримувати електронний квиток до управління праці та соціального захисту населення. Каже, великих черг не бачила. Вчора зайшла туди на Шевченка, буквально 2-3 чоловіки, і тут ніби не дуже багато. Мені здається, що вже трошки наладили, бо попервах то було дуже багато людей. Хмельничанка Наталія сьогодні прийшла до управління соцзахисту, аби оформити документи на отримання електронного квитка. Сьогодні я пишу заявлення. Сьогодні я пишу заяву, стаю на облік і через 2 чи 1,5 тижня отримаю картку. Начальниця відділу пільг Тетяна Федосєєва каже, процедуру реєстрації прискорили. Декілька днів, день-два, вони зможуть одержати вже сам електронний квиточок. Раніше трошки більше цей час займало, але враховуючи те, що ми підходимо вже до того часу, що електронний квиток буквально вже запроваджується, ми зменшуємо ці терміни очікування. Тетяна Федосєєва додає, після нового року управління праці та соціального захисту населення ще працюватиме над реєстрацією пільгових категорій. Ті, хто не встигне встати отримати електронний квиток до 1 січня за проїзд в комунальному транспорті, будуть платити. Також зазначає, квиток буде розрахований на необмежену кількість поїздок. Директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук каже, до запровадження електронного квитка усі міські тролейбуси готові. Фірма, яка сьогодні має програмне забезпечення і фінансує даний проект, вони нам поставили вже повністю на всі тролейбуси стаціональні валідатори. Нам лишилося ще невелика кількість поставити на автобуси, хоча ми вже на автобуси по одному валідатору стаціонарному поставили. На певний період кондуктори в тролейбусах працюватимуть, каже заступник міського голови Микола Ваврищук. Потрібно буде допомагати хмельничанам якраз із запровадженням і для того, щоб розповідати. Обов'язково будуть контролери, які будуть контролювати саме наявність і те, що ці квитки є валідованими. За словами Миколи Ваврищука, можливість проїзду пільгових категорій, які не є жителями обласного центру, нині ще розглядають у міській раді на законодавчому рівні. Діана Колесник, Леся Боровець, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.